англійськими режисерами переписуюся, але дуже так не акцентуючи на наших політичних відносинах, щоб їм просто не завадити їхній кар'єрі і так далі. Тому що я взагалі за деякі виступи, один із продюсерів, зробивши я через невізний в Росії вже із 14-го року мені заборонений в'їзд в Росію. Ну, це окрема теж історія. І коли я на цій останній картині «Русський шоколад» відчув за себе таке відношення, як до второсортного людини, приїхав хохол, який тут вчить нас, як кіно знімати. Ну, от, а я саме краще побажаю, намагався допомогти організувати зйомочний процес, тому що від оператора це дуже сильно залежить, як знімається кіно. Швидко, якісно чи ні. І от відчуваючи на собі оцей тягар, нам привозили на зйомочну площадку обіди і привозили мусорні мішки. Інколи вони були жовті, інколи вони були блакитні. І в один прекрасний момент, я пам'ятаю, десь під Московією знімали, я заховав по одному, так сказать, мішку, і коли камери виносили на вулиці, починався дощ, я спеціально одягав одну камеру, закривав жовтим мішком, а другу блакитним. І спостерігав на реакцію. Отак. Інколи можна якимось чином подіяти навіть таким шляхом образом. Дякую за увагу.